місце театру в цьому процесі – це українська культура і українська мова. Раніше ми працювали, зразу я казав, на двомовні були. І це вірний шаг, я вважаю, був. Ми грали українською і російською. Ми 20 років тому зіграли «Чайка» українською мовою. І я пам'ятаю, як виходив глядач і казав, що це? Це українською? Ми відчували Росію. Вони не розуміли, що це була українська. Зараз ніхто не питає. Я зараз вже не граю в ці ігри. Раніше я люблю досліджувати все. Глядача, настрої, соціальні якісь речі. Хто приходить, скільки жінок, скільки чоловіків. Я все це зустрічаю 30 років і проваджаю. І раніше кожен другий питав, вистава якої йде мовою? Українською, російською. Потім кожен четвертий. Перед війною кожен восьмий. Зараз, по-перше, ніхто не питає. По-друге, всі приймають. Оце наш і був, і зараз великий вклад в це, що, не соромлячись, можна сказати, що наш театр академічний, національний, багато чого зробив для просування української мови, культури, граючи Мольєра, Шекспіра і тому подібне.